Це відбіркові змагання, на яких проглядались состави команд, які будуть приймати участь в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Києві у нас в цьому році. Участь у змаганнях взяло 15 областей. Серед категорій були юніори 15-18 років, прем'єри 19-39 та майстри від 40 років. Команди ділились як на жіночі, чоловічі, так і змішані. Заплив відбувався на дистанціях 200 та 2000 метрів. Діти у нас перемогли у всіх дистанціях, завоювали всі кубки. Наразі найсильніші діти в місті Житомирі з України. Дорослі склади 19-39. У нас жінки найсильніші, які завоювали кубок, а також ще міксові команди, яка перше місце і друге місце зайняла на цьому кубку. Також чоловіки позаймали третє місце, четверті. І серед майстрів люди, спортсменів, які 40+, у нас місця другі, треті, що з чоловічої команди, так і жіночої команди. До складу команд потрапили і наймолодші спортсмени. Згадують, прийшли у цей вид спорту ще коли не було дитячих команд. Ми ще прийшли, коли все було, дітей майже не було, і я займалася з дорослими, а потім приходили діти, і у нас формувалася дитяча команда. Мені дуже подобається цей вид спорту, і у нас дуже злагоджена команда. Я знайшла дуже багато собі друзів тут, з якими я спілкуюся. І я отримала дуже багато задоволення та відчуттів на цих змаганнях. Я дізнався про цей спорт, мене записали потім на цей спорт, я потрохи ходив, мені все більше подобалося, я продовжував займатися і от так вийшло. Дуже чудова команда, класно було на чемпіонаті України з ними виступати. За підсумками змагань, Житомирщина потрапила до трійки лідерів областей України. Таким результатам спортсмени завдячують постійним тренуванням. Кажуть, навіть карантин не став на заваді. Наступною сходинкою, яку планують підкорити веслувальники, є чемпіонат Європи, який відбудеться в Києві вже в серпні. Це перший старт був в цьому році на воді. Тренування, зв'язку навіть з карантином, ми його проводили всі ці тренування відповідно умов карантину. Не збиралися великі команди, але фізичну форму підтримували. Самий головний план – це чемпіонат Європи, щоб наші діти, наші дорослі, які попали в збірну України, щоб завоювали відповідні місця на цьому чемпіонаті Європи. Ну і Кубок Європи, який повинен повернутися в Україну. Катерина Волкова, Юлія Заткевич, телеканал СК1.